Це перший прапор вже незалежної України, який підняли над Запорізькою обласною радою. Сьогодні він втратив насиченість кольору, але не свою значущість, каже завідувачка відділу новітньої історії обласного краєзнавчого музею Ірина Коробова. Стяг став частиною виставки, яку відкрили до Дня державного прапора. Це прапор, який нам подарував Костянтин Лямцев. Це співзасновник Запорізької просвіти, голова Народного руху України. І саме цей прапор він закріпив власноруч 27 вересня 1991 року. Коли цей потім прапор знімали, то там була ще в гостях американська делегація, і вони трошки собі на пам'ять відрізали цього прапора. На виставці під синьо-жовтим кольором незламності загалом представлено понад 40 прапорів. Один з них був на Майдані під час Революції Гідності, розповідає Ірина Коробова. Цей прапор пройшов весь Майдан, і він весь в сажі, саме коли диміли шини на Майдані, тому він ось в такому вигляді. І ми його не реставруємо, і ось показуємо так, як він є. Частина експонатів – прапори запорізьких бригад та військових частин, що боронять Запорізьку область. Ірина Коробова каже, цей стяг, понівечений повномасштабною війною, привезли до музею з прифронтового Гуляйполя. На цій світлині ви можете подивитися, як саме виглядав. Він біля пам'ятника Нестору Махну, який вдягнений у вишиванку. Вона, до речі, також тут представлена. На жаль, навесні цього року пам'ятник зруйнували окупанти, розстріляли. Ірина Коробова зазначає, експозиція невдовзі розшириться, і подивитися на неї можна буде у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї до жовтня. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.